Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні в нас кінець місяця, 31 січня, і сьогодні ми порахуємо, як завжди, в кінці місяця, скільки обійшлось мені опалення саморобним тепловим насосом моєї хатинки 60 метрів квадратних, більш-менш непогано втепленої. До речі, хто перший раз зайшов на мій канал про альтернативну енергетику, в мене прості народні рішення, економні такі для людей, щоб кожен міг, середньостатистичний громадянин України, міг зробити таку сонячну електростанцію, наприклад, без інвертора ЕКБ, для опалення ГВС, електроплитки і т.д., якихось активних нагрузок. Саморобний тепловий насос теж, ну, це взагалі супер. Сонячний колектор повітряний теж для опалення. Ну, як є сонце, мені навіть тепловий насос не треба вмикати. І вітрогенератор. Заходьте, дивіться, там в опису під відео будуть усі плейлисти. Що хочете, що вам цікаво, те й дивіться. І так. Що у нас тут показує наш лічильник за місяць? Ну, і так видно було. І без підсвітки, ну, ладно. Так, оце зараз він якраз працює. Бачите, в мене в мережі така напруга не дуже, 215 вольт. Ну, це я вважаю на сьогоднішній день ще й непогано. Краще 215, аніж нічого. І ми бачимо, зараз він якраз працює, тяне 3,5 десь ампери, 750 ватт. Ну, я тільки включив. Трошки буде більше потім. І ось кіловат-години за місяць 249 з половиною, ну, 250, можна сказати, кіловат-годин. Так, тепер ми це обнулюємо. Вже будемо на лютий. О, все, бачите, по нулях кіловат-години. От, ну, лічильник далі працює. Так, мабуть, ще підемо подивимося на мій тепловий насос. Покажу для нових глядачів, як він виглядить, наскільки це все просто, і щоб ніхто не боявся його робити. Так, пішли, мабуть. Так, от ми біля мого теплового насосика. Він у мене тут під драбиною захований, щоб він не заважав нікому. А це його різні температури, тиск, випарнику, тиск конденсатора. Я думаю, видно. Температура із скважини в скважину. От. Компресор, насос. От, бачите, ну тут взагалі, що тут робити і чого тут боятися? Тут немає нічого такого страшного і як щось важкого. Тут ось компресор кондиціонера, це дев'ятка в мене. Ну, мені вистачає на мої 60 метрів квадратних. Насос качає скважини в скважину. Це дуже економний насос. У мене є окреме відео для нього. Ну і випарник. Воно в стіну пішов в конденсатор, теплоакумулятор. Воно там уже він в хаті стоїть, щоб тепло втрати. Якщо... І все, а це вам весь тепловий насос. Що тут робить? Що тут робить? Це, мені здається, його навіть простіше і дешевше зробить, ніж зараз якусь гарну пічку на дровах зробити. Хоча на дровах щось теж треба мати, бо таке зараз такий час, що можна залишитися взагалі без нічого. А так, поки є електроенергія, можна тепловим насосиком, нема дровішками. Так, ідемо робити висновки. О, ну от, як ви побачили. Нічого там страшного немає. Хто перший раз може дивиться мій канал, оце відео, де коли не бачив того теплового насосу, там може думає, що там таке страшне, там таке наворочене, круте, якась куча електроніки, якихось приладів. Там немає, самі бачили. Компресор від кондиціонера. Ну, в вашому випадку буде потужність там, в моєму дев'ятки хватає, вода. В вашому там, в залежності від квадратури будинка, там 12-ка, 18-ка, є 24-ка і т.д. і так далі. І насос, який перекачує воду з скважини в скважину, труба мідна, труба поліетиленова, там
Ну, ще не показав я там фільтр маленький, такий звичайний для холодильника. Ну, коротше, там дивіться другі мої відео, там я все ретельно показую. У мене найбільша кількість контенту, мабуть, на Ютубі про саморобний тепловий насос. Як зробити тепловий насос там. Там всіки в мене відео плейлисту, що вже, напевно, і пенсіонер, і дитина б склала той тепловий насос. Нема тут нічого взагалі важкого. Головне, щоб у вас була вода. І куди її зливати? Ну, взагалі-то куди зливати, мені здається, можна і так знайти. Я воно на землю зливаю, скважина не приймає, на землю собі біжить під дерево і нічого страшного. Там така калюшка, може метра два, і все, більше там нічого нема. Затопа нема, ніяких лідяних катків у мене у дворі немає, воно все чудово впітується, бо вода тепла, вона не встигає замерзати, вона навіть розтоплює землю. О, отакий, виходить, результат, дуже цікавий, як я написав на картинці, майже шара, да? О, це тут, ну, мушу сказати, що тут дві складові такі гарного результату. Це тепловий насос, це, ну, хай 50% тепловий насос саморобний, так, вода-вода, і 50% це гарне утеплення будинку, тобто будинок має бути нормально утеплений, ну більш-менш хоча б нормальний, ну не з силікатної цегли, там в кірпіч, як є такі, я знаю, будинки, навіть у мене по сусідству такі, ну вони там не живуть, та це як дача, але тим не менше. О, більш-менш нормально втеплений будинок, саморобний тепловий насос, і ви будете мати теж такий результат, от таке от майже шарове опалення, о. Так що спочатку втеплюємося, я завжди кажу, спочатку втеплюємося, потім вся ця альтернатива. Теплові насоси, сонячні електростанції, тоді там взагалі будинку, ну, мінімальна кількість енергії буде потрібна. Мінімальна. Ну, це вже перевірено, це вже перевірено. От, так що так, ніяких дров мені вже не треба, в мене є дрова, ну вони в мене так, лежать там про запас на всяк випадок, бо самі знаєте, яка зараз ситуація. Іде війна, світло відключають, може того світла взагалі не бути, так що дрова мають бути, я не кажу, що від дров треба взагалі відмовитися, винести ту пічку, викинути, ні, хай вона буде, вона в мене є запас дров якийсь там, ну не дуже великий, ну на пів зими топить хватить, ну кожен день якщо топить. Рахуємо вже, я ж забув, збалакаю, ми ж... Маємо порахувати. Так, 250, ну, може вже хтось і порахував, якщо знають там. У мене ще ж є нічний тариф, двохтарифний лічильник, і, ну, тому виходять такі, ну, воно і без двохтарифного, я думаю, недорого було б. Ну, тим не менше, я раджу нічний тариф і теплоакумулятор встановити. Ну, хоча б нічний тариф. Так, 250 кВт-годин ми ділимо на 2. Чому на 2? Тому що я... використовую свій тепловий насос приблизно, знову кажу, бо там опять мені багато писали, чому ти рахуєш 50% вночі, якщо нічний тариф з 7 до 11, з 11 до 7 ранку, це тільки третина доби. Тому що, пояснюю, тому що, по-перше, вночі він у мене більше працює, бо вночі більше теплопрати будинку, ну це зрозуміло, це логічно, навіть пояснювати не треба, що вночі, іменно вночі теплотрати найбільші. По-друге, в мене є теплоакумулятор, по-третє, в мене ручний пуск, тобто я захочу, там собі можу відтягнути той час-два ввімкнення теплового насосу, щоб він більше, але я ж кажу, ну може там не точно 50, в мене нема такого лічильнику, щоб він точно міряв мені на ніч і на день. Ну, приблизно, я так вважаю, 50, ну, хай там плюс-мінус 10%. Ну, я на кінцеву цифру в гривнях, це буде декілька гривень, так що це сильно не впливає. Якщо 250 кВт-годин ділимо на 2, це по 125 кВт-годин вночі і в день. Значить, в день у нас 125 кВт-годин ми умножуємо на гривню 68, виходить 210 гривень, і 125 годин нічних ми помножуємо на 0,84 гривні, це виходить 105 гривень. Це я вже порахував, щоб часу не витрачати лишнього. І загалом виходить 210 за день і 105 за ніч, 315 гривень у мене опалення вийшло за січень. Ну, ви бачите, хто дивився мої
попередні відео теж такого плану про тепловий насос і опалення, ціна опалення за місяць, то воно так і виходить десь приблизно плюс-мінус 10-20 гривень однаково. В минулий місяць теж було, я вже забув скільки тут, 334 було гривні, навіть більше, навіть за грудень чомусь більше, може січень тепліший був, а тут вийшло 315 гривень, ну от якось так, бачите. Так що це десь так, ну я ж кажу, приблизно плюс-мінус там 20 гривень, приблизно отак от виходить, 300, 315, 320, ну 350 здається ще ніколи й не було. Гривень за опалення мого будинку 60 метрів квадратних. Ну, якщо у вас там 120 метрів квадратних, тобто в два рази більше, то буде, звісно, температура. Ціна буде, звісно, 600 там, ну не 300 буде, а 600 там з лишнім гривень. Ну, я теж вважаю, що це небагато. Температура в мене завжди, я підтримую приблизно це 19, 20, 21. Отак от. Мені отак от його вистачає, я не мерзну, ну, мені подобається, мені вистачає. 19, 20, 21 градусів, це, я вважаю, це нормально для людини, більше не треба, бо більше для здоров'я погано, я там писали, мені треба 26, 27, ну, глядачі деякі писали, я вважаю, що це нездорова температура 27-28 градусів в будинку взимку, бо, по-перше, цей контраст внутрі, снаружі для організму, це не дуже добре. По-друге, спати при такій температурі, ну це жара. В мене літом навіть 28 немає. Я показував мій будинок літом, завдяки от такому теж втепленню, правильній посадці дерев навколо будинка, особливо з південної сторони, та й взагалі з усіх сторін. От, і ще там щось я вже забув, яка причина. То мені навіть охолодження будинку мого не треба. Кондиціонування не потрібно. У мене навіть літом не більше 25, там 26 це максимум піднімається в жару, коли вже жара там стоїть. Оце вам втеплення. Тобто гарне утеплення будинку, це літом прохладно, не потрібне кондиціонування і охолодження, а взимку тепло, дуже мало потрібно енергії, щоб натопити утеплений будинок. Тобто я вже, як сказав, ще раз кажу, перше втепляємось, друге складаємо саморобний тепловий насос і маємо такий супер чудовий результат. А ці гроші краще витратити там, я не знаю, на себе, на якусь одежу, їжу, харчі, там, на щось друге, чим давати їх за ті дрова, оцими скаженими цінами на дрова. Раніше вони були дешевші, ну якось це було реальніше топити дровами, і все, ну там можна було не думати там про якусь альтернативу. А зараз треба, я вважаю, зараз треба вже думати про якусь альтернативу дровам, бо дрова це стало дорого, це дуже важко, геморойно, і всі ми з вами не молодіємо, а старіємо, і я думаю, пояснювати не треба, скільки треба фізичних зусиль, щоб топити дровами, часу і фізичних зусиль. Я топив дровами майже 20 років, то ну, це жах. Поки є електроенергія, я буду використовувати тільки тепловий насос. Як вже не буде, то вже буде, звісно, дрова. Ну от і все, всі питання, там в мене куча відео є, заходьте в плейліст про все про тепловий насос, там є, дивіться, читайте, коментарі, переглядайте відео, там в мене куча відео, там все, я ж кажу, є. Якщо щось не зрозуміло ще останеться після перегляду моїх відео, то вже пишіть там під якимось відео, запитуйте, буду всім відповідаю, всім допомагаю, ну все, мабуть. До побачення, щось пишіть там в коментарях, все, до побачення, до слідуючих відео.